Всім привіт! Сьогодні зробимо вертушку із мідного дроту, файного кренка із пробок і чотирьохлопасного турбодевона на щуку. Всім приємного перегляду! Відмотаємо трохи мідного дроту. Намотаємо 25 мм на нержавіючий дріт. Склавши листок від зошиту вдвоє, розмічаємо шаблон пелюстка. В довжину він буде 30 мм, а в ширину 15. Далі візьмемо дощечку ламіната і на ньому обведемо наш шаблон. Лобзиком вирізаємо. Шматочок латуні 0,5 ставимо на різину. Далі наш шаблон. Зверху прижмемо шматочком ламінату. Пресуємо в лищатах. Форма пелюстка добре передалась. Вирізаємо. І шматочка тієї ж латуні робимо дужку для пелюстка. Монтуємо гачок 5-го номера. Вольфрамову бусину, її можна замінити на свинцеву на 3-5 грам. Заводимо дужку в отвір пелюстку і монтуємо на каркас. Відступивши 2 см, робимо петлю. Трійник оснастимо також червоною шерстяною ниткою. Вона треба для стабілізації гриблешні, а також вона додатково приваблює хижу рибу на поклювку. Ось така лайтова вертушка на окуня та щуку готова. Вага 5,5 грам. За годину до того, як зайде сонце за горизонт, вийшов потестувати блешню. Гра в цієї вертушки вийшла сама стабільна, яку я робив. Вона реально заводиться при мінімальному русі. Я її кладу на дно, потім тихенько веду, а вона заводиться і стабільно грає. За годину рибалки я отримав 5 покльовок і дуже багато тичків. З'явилась у мене ідея, як можна зробити прям нановертушку. А пелюсток візьмемо цей, тільки зменшимо в розмірах. Повинно бути топ. Якщо вам також це цікаве, то напишіть в коментарях.
Ух. Вертушки – це добре, але кренки теж зараз добре ловлять окунів. Для слідуючої приманки нам знадобиться дві кришечки від пляшечки. Вибираємо, ну майже чисто на вмання. Далі нам знадобиться легкий матеріал. Це може бути бальза, як у моєму випадку, або поліуретановий шпатель, затирочний, який можна придбати в будівельному магазині. Матеріал для кренку повинен бути дуже легкий, щоб в ньому була гарна розмашиста гра. Сточимо кутики. Ставимо всередину і дивимось, щоб все було максимально щільно. Малюнки зітремо, вони будуть зайві. Свердлом робимо отвір під огрузку. Груз на 5 грам. Сода плюс суперклей. Виходить, немов пластик. Обмажемо швидкою ебоксидкою і склеїмо. Зажмемо в струбцинах. Ставимо мітку в 90 градусів від нашого груза. І вибираємо місце під лопатку. Лопатка у нас буде монетка. Садимо на ебоксидку. Ставимо отвори під петлі. Петлі робимо з нержавіючого дроту 0,8. І садимо їх також на ебоксидку. Підфарбуємо оченята. Ось такий крейнг у нас вийшов. Вагою в 16 грам. Є одна цікава приманка, про яку мало хто знає. Зараз ми її зробимо. Складемо листочок в четверо.
Розвертаємо, і виходить у нас ось така фігура. Переносимо на латунь 0,5. Вирізаємо. Правимо напилком. Чертимо лінії для загиба. Свердлимо три отвори в 1 мм. По лінії загибу робимо паз відрізним кругом гравера. Загибаємо по пропилах. Круглогубцями загибаємо кожний пелюсток в одну сторону. Повинно вийти ось так. Каркас із того ж нержавіючого дроту 0,8. Одягнемо груза. Можна по 10 грам, 2 штуки, ставити. Якщо блесню, плануєте вести товщі води або ближче до дна. Або по 6 грам, якщо плануєте вести верхній шарах води. Добавимо пір'я, шиї півня до трійника. І наша приманка готова. Перші тести приманки.
На жаль, клюнула перша нещука. А піймав короба за ноздрю. Ніколи я ще не ловив короба за ніс. Як говорив мій дідусь Пантелей Григорович, завжди дивись в очі риби, яку піймав. І ти зрозумієш, чи треба її брати, чи краще відпустити. Ну що ж, маю надію, що ця підбірка саморобок для рибалки вам сподобалась. Посилання на попередні 5 залишу в описі, якщо хтось пропустив. Дякую за перегляд. Всього найкращого.